Привіт, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Малята, до нас завітала дивовижна, найхолодніша пора року зима, час хуртовин та сильних морозів. Але незважаючи на це, вона є для багатьох найулюбленішою порою року. Зима дуже гарна пора року. Вона зачаровує своєю красою, вдень під сяйвом сонця, вночі під місяцем все блищить, переливається. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодними морозами, святами і розвагами. З приходом зими відбуваються зміни в природі, дерева та кущі перебувають у глибокому сні та набираються сил та енергії. Земля вкривається пухнастим шаром снігу. Сніг захищає коріння від рослин від морозів та холодів. Дерева стоять голі, лише ялинки стоять зелені та ошатні. На кущах ще червоніють ягоди калини, горобини, шипшини. У полях зелені сходи озимини також укриває снігова ковдра, захищаючи молоді паростки. Для світу тварин зима теж встановлює свої правила. Деякі звірі в цей час мають спати, інші утеплюються, вбираються в зимове хутро, що краще гріє і робить їх менш замітними на снігу. Перелітні птахи до кінця зими залишаються в теплих краях, а зимуючі перелітають ближче до людей, щоб ми їх підгодовували. Адже взимку знайти їжу птахам дуже важко. Взимку значні зміни відбуваються і в неживій природі. Сонце взимку світе та не гріє. Воно рухається низько по небі. Дні коротші, ночі довгі. Температура повітря знижується. Взимку дмуть холодні вітри, небо чисте вкривається темними хмарами. І на землю падає сніг. Земля промерзає і стає твердою. Водойми вкриваються кригою. Ось така вона зимонька зима. А зараз давайте з вами відгадаємо загадки про зимові явища в природі. Росте вона зимою, донизу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це, малята? Вірно, це бурулька. Падаю на ваші хати, я білий, білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто. Молодці, сніг! На долоньку зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка, вже краплинка, а була вона сніжинка. Вірно, малята. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Молодці! Налякалась білочка руда, мабуть, в лісі трапилась біда. Сніг мете, щось виє цілу днину, вітер відповів: це хуртовина. Молодці, мої малята, ви дуже розумні в мене. Малята, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, про пору року зима. Я пропоную вам намалювати малюнок, як ви зустріли зиму, та надіслати мені його. Я чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!